Я хотів би висловити слова найщирішої подяки вашому уряду і вашому бізнесу, який далі працює в Україні і збільшує інвестиції. Переговори щодо зольної вільної торгівлі між Україною і Туреччиною були призупинені ще в 2013 році, і ми з вами спільно даємо доручення нашим міністерствам розпочати технічні консультації щодо відновлення переговорного процесу про створення зони вільної торгівлі, які відбудуться в березні місяці.